В Америці Енн має бізнес та написала книгу. А в Україні після того, як дізналась в новинах про повномасштабне вторгнення... Якщо потрібно, вона їде зі мною на села і тягає важкі мішки. Якщо потрібно, вона бавить дітей. Якщо потрібно, вона йде на кухню працювати. Якщо потрібно, вона їде на схід. Я вважаю, що таких людей дуже мало. Якихось таких відданих, справжніх, відчайдушних. І в неї величезна любов в серці. І ця любов підкріплена величезною такою активністю і готовністю до дій. Потрібно щось робити, Марта, ми маємо щось робити. Всі повинні знати, що відбувається в Україні. Добрий день. Добрий день. Всичко добре? Всичко добре. Як дітки? Енн народилась в Польщі. Про прихисток міста добра їй розказала подруга-українка. Тепер Енн тут – волонтерка, очолює гуманітарну місію. Розповідає, бавити дітей в прихистку – одне з улюблених завдань. Children are the smallest victim of this war. We have to protect them at all cost, and that's what I'm here, supporting City of Goodness any way possible. I love to see their smiling faces. They really need lots of love, support right now. They're small, they don't understand what's going on, but they can see people around them, good people, and they're taking care of them. Енн привозить з собою гуманітарну допомогу. Все необхідне для міста добра, каже засновниця шелтеру. Торік у березні це був генератор, який знадобився під час відключень електрики. Далі – пожежна машина. Спочатку це звучало як божевілля, як центр може мати свою пожежну машину. І в нас сталася біда в сусідів. Буквально за 8 хвилин згорів дім. І не встигли його врятувати. Коли Енн про це дізналася, вона сказала, я привезу вам цю машину. Наші мами навчаються на волонтерів, пожежників, добровольців. Це ще одна така наша лінія і наша місія, яка зараз дуже важлива під час війни в Україні. Зараз Енн бавить дітей на майданчику. Але вже планує наступну поїздку до України – в червні. За рахунком – 12-ту. Тоді в прихистку «Місто добра» завершать будівництво нового корпусу, тож і допомоги потрібно буде більше. This place is amazing place, and I love to come back. Each time when I'm here, I have a tears in my eyes, because I can see so many good things is happening here in a short time. And during the war. Юлія Подкидишева, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.